Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Здорове серце – запорука довгого і щасливого життя. Акція з такою назвою сьогодні відбулася в Тернополі. Її організували працівники обласного центру громадського здоров'я. Вони безкоштовно вимірювали охочим артеріальний тиск і робили електрокардіограму. Як це відбувалося, Анастасія Чичко бачила. Акція розпочалася о 10-й годині біля пам'ятника Івану Франку. Працівники обласного центру громадського здоров'я роздають перехожим інформаційні буклети і пропонують заповнити анкету, з допомогою якої можна визначити загальний стан здоров'я. У вас траплялися епізоди підвищеного артеріального тиску? У вас підвищений рівень цукру в крові? Ви відчували нервово-психічні перевантаження? Стрес на роботі, в побуті? Все гаразд. Якщо більше трьох так, наприклад, тут в дівчинки одне так. Тобто вона більш здоровий спосіб життя веде, чим більшість опитаних. Якщо, наприклад, три, це означає, що ви належите до групи ризику розвитку серцево-судинних захворювань, вам необхідно проконсультуватися у свого лікаря. Після заповнення анкети охочі підходять до намету, де вимірюють артеріальний тиск. Це з допомогою спеціального пристрою робить консультант Олена Ладика. Ми зараз будемо міряти тиск автоматичним тонометром, який забезпечує точні показники. Ми накладаємо манжетку. Обов'язково під час вимірювання людина має бути в абсолютному емоційному спокої. І м'язи спини, і всі м'язи тіла мають бути розплавлені. Розпиріться, будь ласка, на спинку серця. Під час вимірювання не потрібно рухатись і розмовляти, щоб отримати достовірні результати. Так, включаємо, міряємо. Свій тиск вирішила виміряти тернополянка Тетяна Шевчук. Я отримала нову інформацію про те, що зараз нормально рахується трошки підвищений тиск. Норми помінялись. Для мене це новина. Якщо раніше нормально було 120 на 80, то зараз, оказується, 139 на 89. Поряд знаходиться карета швидкої допомоги, де усім охочим роблять електрокардіограму. Це є портативний електрокардіограф, який дає швидко і досить зручно можливість працювати з ним. Тому що вся процедура запису електрокардіограми включається те, що пацієнтові ми накладаємо електроди на руки, на ноги. Зараз будуть ще накладені електроди на грудну клітку. Вона буде тривати в межах 2-3 хвилин. Але це все індивідуально. На електрокардіограмі ми можемо оцінити ритм, який є у пацієнта, ми можемо визначити, чи ритмічний ритм, чи неритмічний. Також ми можемо побачити порушення провідності, які є у серці, які заставляє вас зупинитися і полегшення. Тому що деколи на зміни погоди відчуваю якісь там неприємні, дискомфортні, скажімо, відчуття в родині. І я вирішив перевіритись, щоб знати, чи дійсно треба турбуватись вже, чи просто профілактично якось займатися. Таку акцію в Тернополі працівники обласного центру громадського здоров'я проводять вперше, каже лікар цього закладу і координаторка акції Галина Зот. За її словами, захід організували до Всесвітнього дня серця, який відзначатимуть 29 вересня. Така дата була запропонована Всесвітньою федерацією серця і підтримана Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І з 2011 року ця дата є сталою 29 вересня. Цей день є для того призначений, щоб люди дізналися, що є такі хвороби за серцево-судинної системи, як запобігти цим хворобам, як зробити так, щоб їх не було, дізнатися про свої фактори ризику. І сьогоднішня наша акція присвячена цій даті і направлена на те, щоб наші жителі нашого міста, нашої області дізналися хоча б принаймні про рівень свого артеріального тиску, про рівень свого холестерину і при можливості зробили електрокардіографічне обстеження. Завершилась акція о 12-й годині. За словами Галини Зот, участь у ній взяли понад 300 людей. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільський обласний центр громадського здоров'я створили 27 червня цього року відповідно до розпорядження Міністерства охорони здоров'я України. Його працівники консультують людей, розповіла Галина Зот. 60 осіб здали кров у Тернопільському обласному центрі служби крові під час благодійної акції «Донор – це ти». Про це розповів координатор цієї акції Олег Грушицький. Трохи цей рух популяризувати, щоб це було так, як і в Європі, щоб люди розуміли, що в цьому є потреба і кров здавали регулярно.
У центрі крові бракує донорів із мінусовою групою крові. Щоб здати кров, потрібно 15 хвилин. За один раз відбирають 450 мілілітрів. Операційна медсестра Іванна Ленчук розповідає, яких правил слід дотримуватися учасникам акції. Треба багато рідини пити перед цим, тобто день до цього не вживати алкоголь, 2 години не курити, якщо людина курить. Після цього також не куриться. За словами Олега Грушицького, акція розпочалася 17 вересня і триватиме до 30 жовтня. Понад 250 учасників змагаються в 7-му відкритому турнірі з вільної боротьби серед кадетів на Кубок міського голови Тернополя. Змагання розпочалися о 10-й годині в спортивному залі Тернопільського педагогічного університету. Представлено 30 команд – 26 з України, 4 – з Білорусі, Румунії, Угорщини та Молдови. Борються до фіналу. Фіналісти виходять, будуть боротися завтра. А ті, що програли фіналістам, то будуть боротьба лише за 3-е місце. У молодших юнаків, які на сьогоднішній день будуть боротися, у них буде тривати 2 періоди по 2 хвилини. 30 секунд перерва. Поєдинків до фіналу будуть проведені десь 6. Дуже багато людей приїхало на наш турнір, більше 250. Так що більше 6 поєдинків, щоб зайняти, стати чемпіоном наших змагань. Шанси хороші у львовської команди, приїхали 4 команди зі Львова. Хороший шанс у Києва і Київської області, бравари, приїхав в спортивний інтернат. Тернополяни теж будуть сражатися за кубок міського голови. Триватиме турнір 2 дні. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00.